Так, вітаю вас, друзі. Сьогодні, після місячної перерви, Арбірмецька громада на Ірі продовжує свої роздачі хліба пенсіонерів. Як ви бачите, пенсіонери вже чекають, стоять, не можуть дочекатися, коли машина підійде. Так що ми зараз будемо підійти і роздати хліб пенсіонерам. Акцію проводить благодійний фонд «Благоцеркові блага», благодаря пожертвованню Вірменської громади на Ірі, керівник Вартан Татосян. Дякуємо. Вартане, хай Бог благословит. Вот, як бачите, наші пенсіонери акуратно стоять і чекають, поки підійде машина. Машина стоїть, що вже під'їхала. Так, ми будемо старатися яким-то образом так брати. Акцію проводимо з Тетяни Юрівни, от вона операторська служба несе, то й зараз просимо. Так, Таня, що забула? Вітаю вас, давно не бачились. Скучали. На цілий місяць спонсори чи на один тиждень? Ні, уже, мабуть, будуть. Шановні пенсіонери, ми вже давно не бачилися. Після місячної канікули Більше. після місячної канікули ми знову з вами зустрічаємося. Нагадаю, умови нашої зустрічі. Хто отримає хліб в інших точках, тут не має права отримати. Це називається зловживання должностних повномочий. Так що, будь ласка, дякуємо Галину Олексіївну, оперативну праці, быстренько, оперативно вчера сообщили, что сегодня набрал группу. Хорошо. Мы напоминаем, что акция проводит благодійний фонд «Благо Церковь Блага» благодаря пожертвованию Вірменської громади на Ірі. Это место, которое стоит памятник, память невинных жертв вірменського та українського народів. И Вірменська громада такой памятник зробила для общего спілкування. Меня не раз питают, почему не можно скамейки. Можно, але последствия будут печальные. Тут все бездомные алкоголики, все найдут место, где можно посидеть и загрязнить, и всякое робити. Мы знаем, о чем говорим. Тому мы думаем, какие-то варианты, как зробити, чтобы все было добре, все было гарно, все было хорошо. Поэтому, хай Бог благословит каждого из вас, друзья, то когда вы приходите сюда, чтобы вы могли просто хотя бы недолго часу могли спілкування з миром можемо розійти, а при зустрічі на Замкова 23 вас запрошуємо. Замкова 23, там общество сліпих, ми там проводимо богослужіння, ми будемо раді вас бачити. Хай вас Бог благословить. Зараз ми будемо молитися, просить Боже благословення. Галина Олексіївна тримає мою шляпу. Мужчины снимают головные уборы, у кого є волосы расчесывают, у кого нема співають. Ми зараз будемо молитися Богові. Творець неба і землі, ми Тебе сердечно благодаримо, ми дякуємо за цей день, Боже, що Ти дав нам, Господи. Благодарю Тебе за милость і заботу, ласку, благодарю Вірменську громаду на Ірі, Господь, який сьогодні нас благословляє смачним лавашом, Господи, булочек, Господь, дякуємо Тебе. Благослови Татьяну Юрьевну, сегодня мне помогает, Галину Алексеевну и всех наших пенсионеров. Сердце мы просим во имя Иисуса, будь с нами далее, хай имя будет Твое возвеличено, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в тяжке випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки. Амінь. Хорошо, друзі, значить, проводиться так, по черзі, живой черзі.
Приходите, пока ви жетони не раздаете, да? Да. Приходите до Татьяны Юрьевны, отримайте лаваш и свежий лаваш и свежий хлеб. Татьяна Юрьевна, приходим до рабочего места. А, кстати, газеты вы отримали чи не? Да. Все отримали газети? Ні, вони говорять. Не, мою газету, відвагу. А в кого нема, можуть получити. Чекай, ну чекай. Так, подержіть, ну, будь ласка. Держіть, поговорити. Це Світлана була Богатичук, да? Так. Чи на похорон вона поїхала, чи ні? Вона їде завтра в Страсбург, вона не буде на похорон. Ага, ясно. Питала мене за... Ну ясно, свої там без проблем. Питала за похорон. Да. Так, роздавайте газети бажаючим. Так, наверное, о. Друзья, напоминаю, что... Тихо, тихо, тихо. На здоровье. Напоминаю, друзья, что акция проводит благодійний фонд «Відвага» благодаря Вірменській громаді Найри, який керівник Вартан Татусян. Ми вже багато часу займаємося цією справою, місячні канікули, ми знову в місті. Ваші пенсіонери, вони це вже знають, вони регулярно приходять. На здоров'я, хай Бог благословить. Так, все, на здоров'я. Так, будь ласка, приходьте. Так, беріть газети, будь ласка. Галина Алексеевна, ви отримали вже? Таня, дай Галине Алексеевне сразу, чтобы... Кожный четверг здесь... Что ты даешь? Лаваш дай человеку? Она газету дает. Газета у нее есть. Так, ваши друзья, будьте оперативно раздаете газету и лаваша. Вірменська громада Найри, вірменський лаваш. Бажаючі можуть зайти любой тондир або шаурма один, там знайти. Богу дякуємо взаємно, хай вас Бог благословить. Добре, на здоров'я, хай вас Бог благословить. Бачите, молодці. Ну що, на цьому ми закінчуємо нашу трансляцію. Вже, правда, людей багато, чим треба, не знаю, як будемо робити, увеличить, не увеличить, але наразі, я бачу, може і не хватить, а може хватить, зараз посмотрим. Вроде хватить. Все, молодці. Добре, на цьому закінчуємо. Ще раз дякуємо Вартан Татусяна за таку Божу добру справу. Хай вас Бог благословит. Все, и последнее. Самое наикрасивое. С миром Божьим. Пока-пока. Это был Славянцев Итоги. Я был Засан Касян. Пастырки помогли. Мне помогли Галина Алексеевна и Татьяна Юрьевна. С миром Божьим. Пока-пока.